Є знижки представляють коко-знижки травня на F-Color. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Феністил. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. В Україні планують декриміналізувати дрібні крадіжки, якщо вартість викраденого не перевищує суму 4542 гривні. Відповідний законопроєкт вже проголосували у першому читанні. Замість кримінальної відповідальності депутати пропонують ввести штрафи. Голосуємо за, колеги! Наразі ж в Україні крадіжка вважається дрібною, якщо не перевищує суму 302 гривні 80 копійок. Така норма почала діяти з введення воєнного стану у 2022 році. З того часу вкрав товар на 300 гривень, потрапив у тюрму від 5 до 8 років. Українці до цього законопроєкту ставляться по-різному. Поки не аналізували, не знаємо, що як сприймати таку інформацію. Викликає в мене деякі питання щодо доцільності пом'якшення, якщо чесно. Мало було пояснення якесь цього обставинам, була якась, я так розумію, суспільна дискусія, тому прийняли, добре. Я вважаю, що метод штрафу – це нормальна історія, менше, ніж 100 доларів. Це не гроші, за які варто точно саджати людину. Автор законопроєкту, нардеп Максим Павлюк, називає покарання за крадіжку, які зараз діють в Україні, застарілими. Таким чином, сума, яка розмежовує адміністративну і кримінальну відповідальність, вирішили підняти до 3 неоподаткованих мінімумів. Юрист Ярослав Лисенко пояснив, що нинішнім законопроєктом депутати виправляють помилки, які були внесені до законодавства у 2022 році. Звичайно, що посилення, воно було мотивоване, щоб упередити можливість настання чи збільшення кількості крадіжок під час війни. Але справа в тім, що той закон про посилення відповідальності, от його зміст не відповідає його назві. Умовно кажучи, коли там підгузки вкрав за 300 гривень, його посадили майже на 4 роки. Саме по закону, так це ж не мародерство. Так от мародерство – це крадіжка речей на полі бою у загиблих. Так, саме на полі бою. Таким чином, під час дії закону воєнного стану ставалися такі курйозні історії. Наприклад, історія мешканця Луцьку, якого ув'язнили на 7 років за поцуплені 2 кілограми бананів та диню. Або ж у Львові за вкрадені каву, мед і шоколадки жінка потрапила у в'язницю на 5 років і відшкодувала потерпілим усю суму збитків. Водночас адвокат пояснює, вживання слова «декриміналізація» в новому законопроєкті не є коректним. Адже воно означає повне скасування відповідальності за злочин. В цьому ж законопроєкті пропонується адміністративне покарання за дрібну крадіжку, тобто штраф. Їх, до речі, також планують значно підняти. До 2022 року сума за дрібну крадіжку становила 1240 гривень. Відтепер – 5100. За повторну крадіжку сума може збільшитися до 8500 гривень. Наразі документ відправляється на доопрацювання у комітеті. І остаточне його формулювання буде відомо лише після другого читання. Тож будемо слідкувати.